Вітаю всіх глядачів телеканалу М-студія. Сьогодні будемо говорити про силу, мужність, відвагу та, звичайно, спорт. У гостях у нашій програмі сьогодні Роман Зажирко. Більше про цю людину дивіться протягом наступних півгодини. Доброго дня. Мої вітання, Каріночко. Дуже приємно знову з вами бачитись. Аналогічно також приємно. І сьогодні вже нарешті ми поговоримо не лише про змагання, а й більше розкриємо вас як людину, як силача. Розкажіть нам, будь ласка, не нам, а навіть нашим глядачам більше, про те, яким спортом ви займаєтеся і ким ви є. Спортом я займаюся залізним. Все своє життя, в тій чи іншій мірі, я був причетним до силових видів спорту. Ще з глибокого дитинства, змотивовані фільмами про сильних американських акторів, там Арнольда Шварценеггера і Сильвестра Сталлоне, ми в пориві натхнення, мотивації робили, облаштовували собі спортзали в підвальних приміщеннях. От з того все і починалося. Наразі я є активним, скажімо, не тільки діючим спортсменом у силовому спорті, також маю декілька регалій таких серйозних в плані керівних посад. Я є президентом GSF, це Global Surf Federation, я є активним членом Федерації стронгмену України. І ми активно співпрацюємо з спортсменами, тренуємо, готуємо, організуємо різні чемпіонати, шоу і все на кшталт подібного. Ось ви надивилися фільмів, і зараз це все ваше життя. А розкажіть, будь ласка, ось в який саме момент ви зрозуміли, що це буде покликанням, що це буде не просто хобі? В тій чи в іншій мірі все життя працював, розвивався в цьому напрямку. Звичайно, що були перерви, навіть були значні перерви, пов'язані чи з особистим життям, чи з травмуванням, чи з якимись там супутніми проблемами. Але як би там не було, неважливо, як низько ти впав, головне, що ти піднявся і йдеш далі. Про ваше дитинство давайте поговоримо. Де саме ви почали займатися? Хто був, можливо, першим тренером? Тут багато є чого цікавого згадати. Народився я і виріс в місті Хуст. Тренувався спочатку по можливих на той час секціях, яких було буквально декілька в нашому місті. Так, звичайно, був перший наставник, перший тренер. Я і зараз з щирістю і з подякою його згадую. Це пан Мирослав, який дав ази, який дав першу мотивацію, вміння і знання, тому що, на жаль, при Радянському Союзі було занадто мало інформації в цьому розвитку і доводилось брати мінімум з того, що потрапляло в руки, це різні іноземні видання чи знання вже більш серйозніших спортсменів, які на той час траплялись на шляху. Ми згадали про першого тренера, згадали про дитинство, і тут вже приходимо до ваших батьків. Чи вони все це підтримували? Скажімо так, в міру своїх на той час можливостей не забороняли і не заперечували. Звичайно, що підтримували. Звичайно, що мама намагалася на той момент готувати смачно і в достатній кількості, щоб було бажання, були сили таскати ці залізячки. Те, що ця справа стала вашою життєвою справою, не заважало вам, можливо, в особистих стосунках, не заважало вам більше часу проводити з рідними? Хочеться віджартувати з цього приводу. Два друзі говорять між собою. Він каже другому: ти уявляєш, мені поклали умову, моя, каже, дівчина, або ти кидаєш тренування, або я кидаю тебе. Каже, мої співчуття, друже, тобі буде її не вистачати. Таке воно життя спортсмена, так? На жаль, потрібно розставляти пріоритети в своєму житті і прагнути чогось для того, щоб отримати відповідний результат. Тож, я так думаю, що якщо біля тебе люди щирі, близькі тобі, які тебе підтримують, які надають тобі натхнення, мотивації, то це величезний плюс у розвитку і в твоєму становленні як особистості, тим паче спортсмена. Після школи де ви навчались? Після школи я навчався
В мене медична освіта, я потім працював в Ужгороді. Ну, на жаль, потім моя медична кар'єра завершилась, і я почав втілювати себе в якості приватного підприємця. Ну, довелося, на жаль, завершити цю ланку роботи, тому що ну, не встигаєш розпилюватися і активно працювати і в спорті, і в інших напрямках. Тож потрібно завжди вибирати щось одно. Те, що більше тобі до вподоби, приносить тобі насолоду і в чому ти можеш більше розвинутися і проявити себе. Ми зараз у розмові згадали про те, що у вас були перерви у занятті спортом. Так, на жаль. Як ви переживали ці перерви? Ну, скажімо так, було дуже болісно, але короткочасно. Не дивлячись ні на які навіть серйозні потужні травми, не дивлячись ні на які збої зі сторони здоров'я, я в мінімальні строки повертався завжди в зал. Навіть якщо я не міг на той момент максимально себе розкрити, але все одно це давало мені сили для швидкої реабілітації, відновлення. І також зараз згадую такий жарт, що справжній чоловік повинен звертатися до лікаря тільки тоді, коли обломок спису, який стирчить в нього зі спини, заважає йому спати. Знаєте, така собі. Однозначно, але... Так. Питання до вас і як до спортсмена, і як до лікаря. Кажуть, спорт – це життя. Але тут ви говорите, що спорт – це травми. Обов'язково. Скажу більше того, професійний спорт – це величезний ризик для здоров'я. Як би там не було. Все добре, якщо воно в міру. Але люди фанатично натхнені, змотивовані, іноді розкладають пріоритети в своєму житті і доводиться знову ж таки обирати, чого ти хочеш і що ти отримаєш. Спорт потребує багато жертв. В першу чергу це жертви власним іноді здоров'ям, тому що травматизм, особливо в цьому виді спорту, аж занадто високий. І я навіть не пригадую жодного чемпіонату, на якому я був присутній із силових видів спорту, де не було бодай однієї травми. Це розриви, це переломи і травми іншого характеру. Це все випробування. Випробування тебе як чоловіка, випробування тебе як людини, випробування тебе як спортсмена. Це спорт, найважча боротьба, в першу чергу, з самим собою. Найбільш супротивний в цій справі – це є ти сам. Як швидко ти зможеш реабілітуватися, як швидко ти зможеш поновитися, і чи вистачить в тебе сил іти далі своїм шляхом. Давайте згадаємо ваші найперші змагання. О, це було дуже-дуже давно. Ви тоді виграли? Звичайно. Я по життю завжди звик перемагати. Це були перші змагання, вони проходили якраз в Закарпатській області. Це був чемпіонат Закарпатської області з бодібілдингу. Я в той час розвивався активно як бодібілдер. І в категорії юніорів я війшов в абсолютку, я виграв, зайняв перше місце у своїй категорії. Це була категорія 100 кілограм, я пам'ятаю. Да? Я вже в 17 років був такий величкий хлопчик, 100-кілограмовий. Богатир. Ну, щось таке, да. Сухенький, гарненький, незалитий. І зайняв перше місце, це дало мені можливість проявляти себе вже надалі на чемпіонатах більш серйозного рівня. Але, звичайно, все перше в житті запам'ятовується найбільше. То я запам'ятав цей момент. А найважливіші змагання у вашому житті вже були чи ще є якісь? Я так думаю, що вони ще попереду. Думаєте, ще попереду? Я ще так планую, у мене є деякі плани здійснити себе в цьому спорті, в силовому, в стронгмені навіть, і в інших видах спорту, в жимах. Я ще себе покажу, я так думаю. Ви сказали, що ви звикли перемагати по життю. Невже у вас не було програшів? Звичайно, що програші були, але... Достойно. В першу чергу, програш – це не кінець, це навпаки, це мотивація, це прагнення стати ще кращим. І програш – це перший етап до перемоги в майбутньому. Тож завжди потрібно сприймати ці моменти в житті достойно, з честю і розуміти, що все залежить саме від тебе і все в твоїй голові, як ти це сприймаєш.
В одному із своїх інтерв'ю ви сказали, що Василь Вірастюк, я вам не просто знайомим, а другом. Так, чи це допомагає вам в організації різних змагань? Василь Вірастюк – це людина-мотивація. Це один величезний, позитивний такий чолов'яга, який має величезне серце, який щирий, і він не просто допомагає, він надихає. І скажімо, чому я обрав саме стронгмен, я скажу відкрито і щиро завдяки Василю Вірастюку. Я якраз потрапив у цей спорт. Ви до нього рівнялися, чи він вас просто змотивував? Я рівнявся ще задовго до того, як ми особисто з ним познайомилися. Це 90-ті роки, дивлячись програму «Богатирі», які зараз… «Богатирські ігри». Ми зараз транслюємось по різним каналам. Наші чемпіонати, наші звитяги постійно в телеефірі. Ну, на той момент я міг тільки спостерігати за цим дійством на екранах телебачення. І воно надавало відповідної мотивації, надавало натхнення і примушувало йти і пробувати себе у вищих ланках, у вищих щаблях, хапати більшу вагу, чалити, тиснути і тягнути. Як професіонал, як ви бачите, зараз цей вид спорту розвивається чи навпаки в ньому трішечки занепад? В стронгмені – ні. Про занепад ми не можемо говорити. Це активно розвиваючийся вид спорту. Завдяки потужним особистостям, які зараз присутні в Українській федерації стронгмену, це Сергій Конюшок, це Василь Вірастюк, це наша команда богатирів. Ми вийшли на високий рівень. Ми проводимо щорічно дуже багато кубків, етапів кубку. І, на щастя, ми змогли завдяки нашому місцевому патріоту Валерію Лунченко вже вдруге в місті Хус провести змагання, які ми плануємо провести 24 серпня в цьому році. Це змагання світового масштабу. Це чемпіонат світу зі стронгмену. Спортсмени близько 14 країн завітають до нас в Хуст. Близько 4 десятків стронгменів заявили своє бажання 110 категорії позмагатися, хто буде сильнішим. Тож ви можете тільки по цим подіям робити висновки, як ми розвиваємось і завдяки кому, яким потужним особистостям ми можемо втілювати оці проєкти. Ви бачили багатьох спортсменів з багатьох країн. Як ви гадаєте, яка країна є найпотужнішою у цьому спорті? Звичайно, що я як патріот своєї держави щиро і відверто скажу, що українські козаки, українські богатирі найсильніші в світі. Ми це неодноразово доводили. У нас зараз є Олексій Новіков, який майже на змаганнях обійшов Тора, йому не вистачило трішечки для того, щоб стати першим. Це, звичайно, Василь Вірастюк, який підняв рівень нашої країни на такий рівень, що ми асоціюємось в планетарному масштабі як сильна, потужна нація. Козацькому роду нема переводу. В минулому році на чемпіонаті світу зі стронгмена, який знову ж таки був проведений в місті Хуст, перше місце взяв Олексій Кочергін. Можливо, символічно, можливо, за збігом обставин Сергій Кочергін є, Олексій Кочергін, я перепрошую, є ветераном АТО. І це не заважає йому проявляти себе як потужний богатир і здобувати от перемоги світового масштабу. А якщо говорити саме про закарпатських стронгменів? Ой, за останній час закарпатський стронгмен набирає обертів. Мені щиро хочеться із радістю відзначити, що саме хуський стронгмен, саме наш хуський осередок, головою якого я являюся, здобуває зараз звитяжні і яскраві перемоги в масштабах всієї України. В минулому році Юрій Симоненко, переможець, перше місце на чемпіонаті у Львові, ми проводили його, це був трак-пул-чемпіонат, це тяги вантажівок, до речі, це була унікальна перша подія в Україні. І наш Юрій Симоненко здобув там перше місце, обійшовши настільки потужних спортсменів, стронгменів, як Олександр Лашин. Це людина, яка 6 разів здобувала титул найсильнішої людини України у надваговій категорії. В цьому році
знову ж таки, місто Київ, в рамках чемпіонату «Сильні люди» ми проводили в рамках цього фестивалю відбір найсильнішої людини України. Це були богатирські козацькі ігри, і це був, знову ж таки, трекпул чемпіонат другий. І знову спортсмен-стронгмен з міста Хус Денис Бережник здобуває перше місце, обійшовши близько 20 учасників. Тож мені хочеться відмітити, що ми маємо достойних спортсменів-стронгменів. І скажу ще знову так, привідкриваючи завісу майбутнього чемпіонату в місті Хуст, який буде проходити якраз в суботу в нашому місті, в центрі нашого міста. Ну, як можна провести чемпіонат без учасника із міста Хуст? Тож буде представлений спортсмен, якого звуть Тарас Тимар. Він зараз в чудовій формі, він зараз готовий, він зараз потужний і наразі готовий проявити себе на достойному відповідному рівні. Тож, якщо всі прагнуть переконатися, приходьте в суботу, подивіться. Тарас Тимар, привіт! Тримайся. До речі, дівчатам повідомляю, що це не одружений козак, богатир. Ну, знаєте, ви вже сказали, що для таких богатирів спорт на першому місці, тому дівчата зараз задумаються. Ну, як вам сказати, це особиста позиція кожного, так що це залежить особисто від людини. Ну, так. Якщо говорити про вікові обмеження, чи є якісь рамки, в якому віці варто починати займатися стронгменом, в якому віці вже пізно це робити? Ну, я скажу відверто, як і коханню, так і спорту покірні всі вікові категорії. Я рахую, що ніколи не запізно зайнятися спортом, вести активний спосіб життя, вести здоровий спосіб життя. В мене дуже багато друзів, яким за 40, яким за 50, і вони в такій чудовій спортивній формі, вони не просто тримають себе на відповідному рівні, вони представляють нашу державу далеко за межами, здобувають перші місця, перемагають, рвуться в бій, і вік зараз не грає ніякої ролі і немає ніяких обмежень. Єдине, звичайно, що я би порадив утриматись аж занадто юним віковим групам від занять силовим спортом, тому що як-не-як кістяк, м'язева система нашого організму повинна бути готова до надмірних навантажень, і це повинна бути вже більш-менш сформована людина, але починати займатися спортом раджу всім змалку. З пелюшок навіть та ж сама гімнастика, ті ж самі легенькі ранкові вправи, які допомагають нам бути активними, швидкими і здоровими. Знаєте, я коли дивилася богатирські ігри по телевізору, мені завжди здавалося ось ця вправа, коли тягнуть автомобіль, що хтось там сидить і його заводить, і він собі сам їде, або ззаду хтось його штовхає. Коли ж я побачила це все в дійсності і побачила, що це дійсно одна людина така сильна і може це зробити, я просто була в шоці. Розкажіть, будь ласка, звідки такі сили беруться у хлопців? Отак, це частенько ми чули такі закиди зі сторони глядачів. Та у вас там пульт, ви там якусь кнопочку натискаєте, автівка сама їде. А той дядько, що там в автівці сидить, він допомагає, щось натискає. Та, ну, як можна пояснити, що крім гальм він натиснути більш там нічого не може, тому що якщо вчасно не загальмувати, то ця автівка, яка набрала обертів під час виконання тої вправи, просто розчавить спортсмена, який під цим снарядом працює. А вага фури однієї – це 8,5 тонн. Я скажу більше, у нас навіть Сергій Конюшок нещодавно, минулому році, встановив рекорд України в цій вправі. Він потягнув 4 фури. Це 8,5 тонн, треба перемножити на 4, ви будете знати, яка це вага. На трекпул чемпіонатах у нас теж хлопці тягнуть, штовхають, рвуть по 2 вантажівки. Сили – це, звичайно, в першу чергу тренування, це, звичайно, режим, це, звичайно, правильні нутрієнти, правильно підібрані вітаміни в потрібному місці, в потрібній кількості. Звичайно, режим, дисципліна – це важливо. Зараз про особисте поговоримо. Ось такі хлопці, богатирі, їх, напевно, дуже важко прогодувати. Ну, буває, буває. Ну, чому важко прогодувати? Вони самі їдять, їх не потрібно з ложечки там годувати. Для них треба таку порцію, знаєте, не як
для дівчинки. Ну так, так, так. Звичайно, що в раціоні обов'язково повинно бути акцент на білкову їжу. Це м'ясо, це молочна продукція, це яйця, це каші, це повільні вуглеводи, які дають енергію, які дають матеріал для росту м'язевої структури, гормонального фону і так далі. Звичайно, що ми всі люди, і іноді в кожного спортсмена є таке поняття, як дні читмілу, де можна собі дозволити щось трошечки зайвого. Ту ж саму шкідливу їжу, ті ж самі, скажімо, якщо вже дуже хочеться випити ту вже кока-колу, але все без фанатизму, все в рамках, і як-не-як потім доводиться це відпрацьовувати. Особливо, якщо це не просто силовий спорт, а це якийсь спорт, прив'язаний до естетики, бодібілдинг, там, фітнес-спорт, то, звичайно, що потрібно себе багато в чому обмежувати. Але є сезон, є міжсезоння, і, звичайно, що потрібно іноді релаксувати і відновлюватись психоемоційно, тому що багато чого в нас в голові. І від того, який в тебе настрой, наскільки ти нервово-психологічно відпочивший, залежать і твої, відповідно, фізичні показники. Стронгмен – людина сильна, але не залізна. Тобто емоції, вони завжди присутні. Якщо у вас є негативні емоції, як ви з цим боретеся? Якщо вам сумно, можливо, це завжди заняття спортом вам допомагає вийти з цього? Ну, звичайно, що ні. Як би там не було, кажуть, що контролюючи емоції, ми контролюємо своє життя, але людина – це створіння досить чуттєве. Чоловіки, жінки, звичайно, ми всі можемо бути в тій чи в іншій мірі стресостійкі, але емоції присутні в нашому житті. Ну, особисто я на шквалі якихось негативних емоцій, звичайно, не тільки біжу в спортзал, це друзі, це кохана людина, це діти, які допомагають тобі іноді теж знайти порозуміння, підтримку, знайти себе в тій чи в іншій проблемній ситуації. Тож всім нам потрібна іноді підтримка, які би ми не були залізні, сталеві ззовні, всередині в нас є душа, є серце, є емоції. То дуже вагома підтримка, вагомий фактор цьому якраз близькі, дорогі друзі і рідні, які стоять завжди в тилу і допомагають тобі не здатися, піднятися і крокувати далі. Цей вид спорту, звичайно, не лише для чоловіків, а й для жінок. Чи багато жінок займається? Звичайно, є багато жінок, які займаються силовим спортом. Переважно це паверліфтинг, бодібілдинг, але за останній час в нас вже з'являються дівчата, жінки, які мають бажання брати активну участь у чемпіонатах зі стронгмену. В нас навіть недавно з'явилась Марина Салтанова з Одеси, яка частенько є нашою учасницею на різних рівнях і кубках, і на рівні із потужними чоловіками. Вона іноді проявляє себе досить таки суттєво. В нас в планах є створення чи ліги, чи якихось чемпіонатів, де будуть якраз самі жінки, і ми над цим активно працюємо. І завершити розмову хочеться мотиваційними словами від стронгмена для наших глядачів. Ну що ж, мотивація одна, ніколи не здавайтеся і будьте сильними. Дякую гарно за розмову. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із паном Романом Зажирком. І до нових зустрічей!